Побачити зсередини, як працює банківська система, дізнатись нову інформацію, отримати відповіді на запитання і здобути нові знання. Все це учні 5 та 8 класу могли засвоїти на виїзному уроці, який у Львів British School організовують кожної п'ятниці. Цього разу їх гостинно прийняли у Банку Львів. Навіть часто буває такий стереотип ходить, що в школі вчать все, окрім менеджити власні фінанси. І це один з хороших уроків для нас, для того, щоб ми могли справді взаємодіяти з учнями і вчити їх взаємодії з фінансами, бути дотичними до фінансів, бо банк – це безпосередньо та структура, яка працює з фінансами. Працівники банку показали усі процеси своєї роботи, розповіли про кожного, хто залучений у цю роботу, а також дозволили учням заглянути за двері кімнат, куди нема доступу пересічним громадянам. Ми побували в кабінеті голови правління, де дітям розказали і про банки загалом, і про гроші, так, що відбувається в банках, а також про професії банкіра. Крім цього, ми провели вікторину, щоб дітей так навпаки, щоб їм було цікаво так отримати призи. Аби підкріпити отримані знання, для учнів підготували запитання. І за кожну правильну відповідь вони отримували брендовані ручки. Що таке фінансова грамотність? Вміння рахувати, знання про управління грошима, вміння писати. Знання про управління грошима. Мати дві ручки. Я вже маю за 6 мільйонів. Частина уроку була присвячена історії, і учням вдалося не лише почути, як формувалась та еволюціонувала українська гривня, але й побачити її і навіть торкнутися. Ми дуже багато мали обговорень, діти задавали цікаві питання, їх цікавило, як виготовляються гривні, де вони друкуються, як вони з'являються. Ось це тішить, коли діти цікавляться такою інформацією, їм небайдужа, скажімо так, наша майбутня історія, тому що ми обговорювали ті постаті, які зображені на банкнотах, які, чому саме вони. І, власне, оце дітей дуже надихає для того, щоб вчитися і здобувати в майбутньому освіту фінансиста, а може і банкіра. Уроки виїзні, вони є важливими в суспільстві сьогодні, оскільки вони показують не лише одну сторону процесу, так, які банки є, а показують і внутрішню сторону, так, що відбувається насправді за лаштунками цього банку. Такий формат уроків полюбився учням Львів British School. А тут, окрім цікавої інформації, цього разу їх потішили приємними бонусами. Було дуже класно, ми дізналися більше про банк, як він зберігається та безпека. Так, нам теж щось сподобалось, те, що нам дали монети нові, 10 гривень, з військово-морськими силами, збройними силами України. Тут взагалі в банку, як в замку, тут дуже красиво, дуже приємні люди і взагалі екскурсія дуже цікава. Опісля учні повернулися до школи, де на них чекала контрольна робота, щоб перевірити, наскільки добре вони засвоїли матеріал про банківську справу. Зазначимо, що у Львів British School готують майбутніх управлінців державного і приватного сектору, тому ще зі школи учнів навчають, як організована робота різних підприємств.